Вам нашої програми буде віртуоз, піаніст, людина, яка в свій час закінчила клас фортепіано при Московській консерваторії, людина, яка вже на теренах Вінниччини, на теренах України, Черкащини, ну, дуже відома і дуже популярна. Людина, яка до ваш, про ваш Черкаський край зробила книжку велику, досить з потужними фотографіями, гарними, яка об'їздила всі куточки Черкащини. Ця людина сьогодні з нами також, це прекрасна людина, заслужений діяч мистецтв України Зорі Файн. Зустрічайте, будь ласка, гучними оплесками. Thank you.
Зорю, я думаю, що усі ми пізнали, да? Ці мелодії знає, мабуть, кожна людина у нас в Україні. А співати ми вміємо, да? Податково співає у нас чи ні? Правда? І танцюй. Танцюй і співає, і хрестиком вишиває. А давайте разом зараз. Зорі, можеш нам закомпонувати, да? Наприклад, українську народну пісню, щоб ми отак всі тихенько-тихенько так разом це співали. Можливо, да? Знаєте цю пісню? Вогненним мечем фільм бачили? Як Іван Богун співав там. Ой, чи то кістовить. Пам'ятаєте цю пісню? Давайте тоді. Зорі, будь ласка. Хотілося. Ну молоді такі, знаєш, ми такі бойові тут дівчата.